Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика UA» продовжує наш ефір. Ми будемо обговорювати ситуацію на енергоринку. Гостем нашого включення скайпом є експерт з енергетичних питань Сергій Дяченко. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Я би хотіла, щоб ви, власне, прокоментували ситуацію по електроенергії, що стосується, яка добувається з атомних електростанцій, теплових електростанцій. Сьогодні говорять про те, що частка видобутку електроенергії атомними електростанціями значно скоротилася. Дехто з експертів говорить, що це неправдива інформація, що співвідношення генерації залишається 51%, ну, зокрема, по травню, атомної генерації і 30% теплової. От, власне, я би хотіла, щоб ви ще прокоментували цю ситуацію, що ж відбувається на ринку електроенергії, яка виробляється атомними електростанціями. Чи дійсно все так погано? Обмежується, сильно обмежується постачання атомними електростанціями, обмежується потужність, причому часто часткова, тобто це так звані маневрові режими, які наші блоки не спроєктовані. Це теж проблема. А з чим це технічно пов'язане? Це технічне питання чи все ж таки політичне більше? Чому обмежується атомна генерація? Там воно змішане. Дивіться, тут ще й технічні є. Справа в тому, що робота з обмеженнями, тобто коли блок атомної електростанції працює на частково, ну, завантажується не на всю потужність, такі режими вони не запроєктовані. І просто наші атомники написали листа декілька тижнів назад, згадуючи, що саме під час експериментів з маневровими режимами відбулася аварія на Чорнобилі. Тобто там був аварія спричинила експеримент по пришвидшеному виведенню блока АЕС, який вибухнув з експлуатації. Ну, не з експлуатації, з зупинка блока. І вони згадали про це. Ну, це, звичайно, то був РБМК, таких блоків в Україні більше немає, тільки на Чорнобилі. Але взагалі бавитися з атомкою – це небезпечно. ВВР, ну, набагато більш безпечний блок, ніж РБМК, але все одно – цього, ну, краще цього не робити, а зараз це роблять. Тому це пов'язано з тим, що впало споживання. Тобто менший попит і не потрібно стільки електроенергії, а її ж не можна акумулювати, да? І так, і в зеленої енергетики є законодавча закріплена гарантія попадання в баланс. Тобто їх відмикати не можна. І, значить, перш за все ж, ми з вами, до речі, на наших передачах неодноразово це обговорювали, що починають обмежувати з базової електроенергії, в даному випадку з атому. Тут, звичайно, зараз експерти, ну, Герос, зокрема, каже, що неадекватно знижується, тобто є логіка, що зменшується саме атомна, тому що вона конкурує з зеленою, але зменшується неадекватно. Тобто там він звинувачує, що це відбувається, ну, частково це вимушена дія, а частково це лобістська дія через лобі власників теплової генерації. Є така думка, але тут, тобто, я відповідаю на ваше питання, чи це політичне дійство, чи там частково, скоріш за все, є і лобістські зусилля, але є і проблеми регулювання нашої енергосистеми, оскільки в таких ситуаціях буде страждати, перш за все, атомна генерація, як конкурент зеленої. В даному випадку на ринку, я ж повторюся, це проблема виникає через те, що зелена генерація має імунітет до відключення. Це закріплено законодавчо. Тому нам треба зараз, ми знову ж таки неодноразово говорили, що 4 гігавати встановленої потужності зеленої енергетики – це межа регульованості нашої енергосистеми. Ми вже до неї підійшли і зараз трошки навіть перейшли цю межу. Тому треба терміново переглянути. Ну, зараз кажуть, що треба, ну, скажімо так, намагаються знизити зелений тариф, там, ну, ще щось робити. Це можна намагатися, але це дуже важко, оскільки
все, що режими роботи зеленої генерації, вони закріплені в законодавстві. Там в односторонньому порядку держава нічого не зможе зробити. Тобто держава не може прийняти відповідні зміни там в законодавство, щоб знизити цей тариф, адже він надвисокий у порівнянні з європейськими цінами на зелену енергетику. А заднім числом же ж не можна змінювати. Ми нарвемося на дуже серйозні судові процеси, і там досвід інших країн, а в такі проблеми потрапляла і Іспанія, там, і інші країни, свідчить, що там будуть мільярдні штрафи. Чому з самого початку прописувалися такі надзвичайно високі тарифи на зелену енергетику? Пане Сергій. І зараз ми якби зіткнулися з цією проблемою, як її вирішити? Знову ж тут змішано і політичні, і лобійські, і інші мотиви. З одного боку, це вже йшло в руслах європейської, під гаслами європейської політики розвитку зеленої енергогенерації. Неодноразово я і виступав, і численні експерти виступали, що це однобоке сприймання європейської політики, оскільки зелена енергетика не єдина енергетика, з якою можна вирішувати проблему боротьби з потеплінням клімату. Все це треба було гнучкою робити. До речі, атомка – це теж чиста енергія цієї точки зору. І зелена генерація – це ж не тільки сонце і вітер. Але під цими гаслами йшла масова, всі ці, так сказати, були впроваджені пільги. Причому це, скажімо так, робилося за допомогою лобі зацікавлених бізнес-структур, наближених до влади на той момент. Тобто під себе це робили. І під заробляння грошей. І перш за все з Клюєм, називаємо прізвище, пов'язують. Тут мішанина і, скажімо, неправильних рішень державних, політичних і лобійських зусиль. Як розв'язати оце, власне, замкнене коло? Адже сьогодні уряд говорить про значну енергетичну кризу. Як із неї вийти? Якщо ми дивимося про атомну генерацію, про теплову генерацію і про зелену генерацію. Власне, як поєднати, як знайти той баланс, щоб погасити ті борги? Адже сьогодні найбільша небезпека, що борги накоплюються як серед населення за електроенергію, так і серед усіх учасників ринку. Дійсно, інше, це ж призводить до чого, що за наддорогу зеленку просто ми не в змозі зараз платити, і там накопичуються серйозні борги. Знову ж таки, це ж приватні інвестори, вони не будуть терпіти так, як свого часу державні компанії. Це в 90-ті роки така ситуація була, там просто державні компанії, вони терпіли, і так ці борги, вони десятиріччями погашувались, але я думаю, що приватні інвестори зараз зеленки так не будуть терпіти, там довж таки підуть суди, так сказати, і так далі. До речі, є така думка, що те, що відбувається, там же ж борги дуже серйозні накопичуються зараз в атомці, оскільки атомна генерація теж не може з тих тарифів, які зараз в неї, фінансувати себе в повному обсязі. Є думка, що таким чином атомку до приватизації готовлять, до банкрутства готовлять. В експертному середовищі є така думка. Але нам треба вирішити питання, перш за все, з те, що йде далі. То кажу, що ми зараз на межі, це ще може працювати те, що зараз. Там трошки доведеться такі ціни підкоригувати і так далі, але масова забудова зеленої енергетики мусить в даному законодавчому полі мусить бути терміново зупинена, і треба переглянути ці умови, тобто треба знову ж таки порахувати, скільки ми можемо перетравити, як це цієї енергетики, з тими засобами регулювання, які в нас є, скільки треба добудовувати, як її регулювати, і тільки після того запускати. Тобто інвестори мусять вирішувати не тільки проблему забудови зеленки, а ще і регулювання. Тобто є в нас такі умови, що треба, щоб вони дбали ще і про якісь засоби регулювання своєї енергетики. Це з моєї точки зору, можливо, інші шляхи знайдуть, але те, що треба зупинити процес на сьогодні, який йде, і перестати видавати тех завдання на приєднання, це факт.
бо поки що це початок проблем. Ну, тобто насамперед потрібно сьогодні розібратися з зеленою генерацією, да? Переглянути умови. Треба переглянути умови, дуже серйозно. Треба створити комісію і призупинити все. Ну, вже те, що видали і будується, ви ж не призупинили, люди вже вклали гроші. Але я ж кажу, що ми на початку проблем. Це, ну, зараз ці проблеми з тригером стала коронавірус, тобто падіння карантини, відповідне падіння споживання. Але ще пару років, і ми отримаємо вже системні проблеми, просто пов'язаними з тим, що наша енергосистема стане нерегульованою. І тому я кажу, що це зараз треба терміново зупиняти і вирішувати, що далі робити. І ця проблема, вона не тільки в цінах. Якщо ми просто знизимо ціни на зелену енергетику, це не допоможе. Це треба вирішувати систему, проблеми регулювання енергосистеми. Ну, от те. Принаймні, а найближчим часом, який вихід із ситуації уряд бачить, він говорить про те, що сьогодні потрібно переглянути тарифи для населення. І більшість експертів, власне, говорить про їх збільшення. Коли це може відбутися і чи це дійсно так? Тобто виходить, що оці покривати проблеми на енергетичному ринку доведеться кожному з нас з власної кишені, так? Абсолютно точно. На жаль. Будуть, ну, те, що говорять, не в липні. Ну, воно, в принципі, логічно, оскільки це все треба робити до 1 жовтня. Ну, вже ж в опалювальний сезон ніхто нічого піднімати не буде, це зрозуміло. Тому говорять про літо, ну, цифра 1 липня звучить. Там, до речі, мова йде і про газ, і про, ну, про всі енергоносії, в тому числі електроенергію. Ну, подивимось, хоча, ну, як, з моєї точки зору, ціни на газ там не повинні підніматися, і на нафту. Вони навпаки останній період спускаються? Ну, вони не так жорстко спускаються, як світові ціни на газ, але, ну, спускаються. Зараз дуже ж дешевий газ у всьому світі, тому логіка позбавлена те, що будуть піднімати. Ну, видно, і там проблеми накопичилися, але вони... Ага. Але взагалі, якщо говорити про ціну на електроенергію, от, та, що виробляється атомними електростанціями, вона найдешевша сьогодні? Так, да, і я ж кажу, що атомка в нас найдешевша, і те, що відбувається, це неприпустиме. Те, що і обмежують її виробництво, і, повторюся, те, що ми маневрові блоки, в маневрових режимах блоки атомні використовуємо, це теж не можна цього робити. Там робили експерименти і кажуть, що можна. Це проектний режим використання блоків АЕС. Я би цього не робив, бо, ну, це атомна енергетика, там жарти в сторону. Ну, зокрема, атомна енергетика не може в часи пік покривати повністю енергії, да? Електроенергії потреби. Тому теплоелектростанції також мають підключатися, що вони і роблять. Правильно, я скажу. Тому тепловики виходить, що в них вони, їх не можна обмежувати, ну, через те, що, ну, сильно, то через те, що вони забезпечують нам пікові, да? Ну, взагалі моменти. Пікові покриття гідрики, але, по-перше, тут ще наклалося, що водність дуже низька через те, що зима була несніжна. І, ну, вже достатньо низь... опадів випало за весну. Останній час, так, да, але я не знаю. І літо теж достатньо... дощове починається. Так, угу. Да, дещо полегшує, але все одно там вже 7-8% гідрогенерації, вона все одно не може. У нас маневрові режими забезпечуються тепловими електростанціями. Без них ми не обійдемось, ну ніяк. Тому я ж кажу, що проблема в тому, що зелена енергетика посуває атомну, а вона найдешевша. Тобто інтенсивний розвиток зеленої генерації для нас це синонім суттєвого здорожчання вартості на електроенергію. Навіть коли, ну, це ж чому такі високі зелені тарифи? Тому що окупність планується на рівні 3-5 років, ну, в основному 3 роки. Тобто це дуже швидко для енергетики. Ну, потім тариф мусить знижуватися і так далі. Але все одно атомна генерація навіть після виходу, ну, з цього періоду окупності, зеленки і так переходу вже на більш помірковані тарифи, все одно атомка дешевша. Ну, за собівартістю це найдешевший вид енергії. І ми не є там багато плюсів. Атомка це чи не єдина, ну, там аерокосмічна ще галузь є, там деякі сегменти оборонної галузі, але це чи не єдина високотехнологічна галузь, яка залишилась в Україні. І з цієї точки зору її губити не можна, оскільки вона стимулює
і освітні процеси якісь, і виробництва, і так далі. Навколо цього високотехнологічні процеси в Україні тривають. Ми втратимо, якщо ми будемо втрачати такі галузі, то ми просто дуже швидкими темпами йдемо до статусу аграрної держави. Ну, це ж. Дивіться, і що стосується платіжок, ми вже обговорили про те, що ціни з липня місяця тарифи піднімуться на електроенергію, незважаючи на те, що найдешевша, да, вартість електроенергії, яка виробляється атомними електростанціями, у нас їх, в принципі, достатньо, щоб забезпечувати населення цієї електроенергії. Але ми змушені піднімати ціни. Уряд. В принципі, да. Ну, ж повторюся, ми обмежуємо атомники. Це ж дешева енергія, яку ми обмежуємо в виробництві. І причому ж населення, от ви правильно зауважили, що в умовах коронавірусу падає промислове споживання, оскільки виробництва просто зупиняються. А населення ж воно продовжує споживати, там нема падіння. До речі, хочуть що ж зробити? Хочуть зняти, там же ж є дешева енергія до 100 кВт. Це ще один засіб. До речі, засіб. Да. Та ще один засіб соціальної допомоги, оскільки до 100 кВт споживають бідні люди, які в хаті вмикають лампочку та періодично якесь легке обладнання, холодильник, припустимо. А якщо вдома комп'ютер, та ще яке, то ви вже 100 кВт не влізете. Тобто мова йде про зменшення цього пільгового тарифу. На сьогодні це 200 кВт, а уряд хоче обмежити до 100 двічі. Це був шлях такий непрямої соціальної допомоги людям з слабким достатком. Угу. Але це по ним вдарить, перш за все. Саме по ним, да. А ще на сьогодні ініціатива платіжку за електроенергію розділити на дві – на поставку та транспортування. Пам'ятаєте, що ми отримали із платіжками за газ ще на початку цього року? Тобто це вимоги відповідного ухваленого закону про відкриття ринку електроенергії, про ринок електроенергії, перепрошую, так? Ні, це якраз мережеві кодекси таке диктують, але справа в тому, що в газі це привело до підвищення тарифів. Навпаки, до підвищення, тобто дві платіжки ми отримали більше. По ідеї, це не повинно відбуватися, оскільки розділення платіжок просто мотивується тим, що треба умовно постійні розходи, які є в нас, незалежності. Ну, це розходи на обслуговування мереж. Тобто, мережі ж треба, щоб незалежно від того, скільки обсягів спожили люди, їх треба, щоб там ходили люди, дивилися, що ти і так далі. І щоб виділити з тарифу умовно постійні витрати. Але це ж не повинно приводити до підвищення тарифу. Це просто виділені частини. А в газі це призвело до того, що виділили і підвищили зразу. Тобто, тариф чи не призведе це до такої ситуації, власне, з платіжками за електроенергію? Оскільки, ну я ж кажу, що в газі там фактично тариф залишився і ще додали той тариф, який виділили. І тут те ж саме може відбутися. Це знову ж таки. Пане Сергій, почула. Так. І ще хотіла б одне питання обговорити. Буквально наприкінці травня місяця Кабмін підписав меморандум щодо поставок скрапленого газу Сполучених Штатів і побудови газової інфраструктури з Польщею. Ну, пам'ятаєте, ми неодноразово на студіях обговорювали це питання скрапленого газу, тобто на перспективу, да, забезпечення його Україною. От, власне, можливо, ми наближаємося до реалізації такого проекту. В кінцевому рахунку ми можемо отримати дешевший газ, який ми, наприклад, закуповуємо у Європи. Оцей скраплений, чи він вийде дорожче через його транспортування? Наскільки от Україні може бути вигідним такий варіант? Може бути по-різному. Скраплений газ теж дешевший, там і технології розвиваються і так далі. Можемо отримати конкурентну ціну. Поки що скраплений газ трошки дорожче за собівартістю. Але, я ж повторюся, там процеси йдуть. Там ще ж не тільки можна орієнтуватися на термінал Свіноустя нам польський, а там ще і труби тягнуть з Норвегії, теж в напрямку Польщі, ну, Балтійський регіон. Там ще трубні процеси йдуть будівництва. Тобто ми можемо частину газу потрошку з північного моря, ну, не тільки там, що поляки, скоріш за все, на американський газ будуть зорієнтовані, а ми можемо потроху ще і європейський газ отримувати з Північного моря, контрактувати. Тому що, ну, ми ж контрактуємо там з німецькими компаніями зараз в основному, але
ну, говорити, що це газ буде з Північного моря, ну, якщо труба буде напрямки до нас, то можна. А так, якщо будемо брати з системи, ну, це там некоректно говорити там про походження газу, оскільки коли він попадає в систему, там зникає його суб'єктність. Але справа трошки не в тому, що йдуть процеси, які дозволять нам диверсифікувати джерела. Диверсифікація, да? Тобто альтернатива російському газу, наприклад, зокрема. Ми російський газ вже декілька років не беремо. Я от повторюся, що... Ну, він іде через Україну, ми закуповуємо в Європі, ми ж не знаємо, тож може бути і російський газ, так? Ви знаєте, ну от покупець купив там газ з чотирьох джерел. Російський, норвезький і так далі. А потім, ну, він купив там умовно 100 одиниць з чотирьох джерел, а потім нам 10 одиниць продає. А який він газ продає? А він і сам не знає. А можливо, він російський сам споживає, а нам продає норвезький. Це я ж кажу, що коли купується отак, там і юридична суб'єктність стіряється, і фізична губиться, тому що молекули ж там, вони попав в трубу, змішався. От те, що нас звинувачує, що це російський газ, це було б як? Коли німецька компанія купила, але газ не перетнув кордон, а ми його прямо з труби взяли і спожили. Оце, а так газ однозначно перетинає кордон. Як тільки він перетнув кордон... Все, це вже європейський. Так, інша справа, що дійсно без російського газу в балансі нам газу не вистачить в європейському. Тобто для того, щоб ми могли купувати з європейської труби газ, там мусить бути в тому числі російський. Оце правильна постановка. А не в тому, що ми купуємо російський газ. Та не купуємо ми його. Ми купуємо європейський газ. Я вас почула. Сергій Дєщенко, експерт з енергетичних питань, був гостем нашого включення скайпом. Дякую вам, пане Сергію, за ґрунтовну фахову оцінку того, що відбувається сьогодні на ринку електроенергії. Ну і, зокрема, на енергетичному ринку. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтеся, ми працюємо для вас.